Тетяна Муріна – дизайнерка одягу. Створювати наряди та бути частиною фешн-індустрії – мріє дитинства. Любить вигадувати щось нове для світу моди, експериментувати з формою, кольором, фактурою. Комфорт, жіночність та неповторність вважає головним в образі дівчини. Ірина Білозерцева – дизайнерка одягу. Малює моделі та втілює їх у реальність. Акцентом в ідеальному образі вважає саму особистість, для якої підбирається одяг. Мета Ірини при створенні моделей одягу – показати, що кожна дівчина прекрасна, а вбрання має лише підкреслити всі її переваги. Так, доброго ранку, вітаю в нашій ранковій студії. У нас сьогодні така фешн-хвилинка, так? Фешн 10 хвилин. Поспілкуємось про те, що ж нам вдягати. Ось бачили ми так, що пропонують дизайнери світові і українські. Клітинка, чорний колір, тілесний колір. Чому, як ви на це реагуєте? Чи дійсно погоджуєтесь з цією думкою? Чи, можливо, варто все ж додати кольорів на весну? Звичайно, погоджуємося, тому що на сьогоднішній день в світовій моді немає ніяких таких канонів, які б зробили певні рамки для кожної дівчини. Тому є різнообразія, російська мова. Ось. І ось саме це різнообразія і дає кожній дівчині спосіб себе виразити, так, як їй це подобається. Тобто ми можемо вдягати не тільки клітинку і чорний колір. В цьому сезоні також дуже популярні такі тренди, як animal style. Тобто він повертається, так? Так, він повертається знову. Повертаються об'ємні форми. Якщо пам'ятаєте, юбочка Тетянка, от це була ще в 80-х, тобто вона до нас приходить уже зараз. Повертається такий подих 80-х, як варений джинс, російською мовою. Тобто, але раніше це був джинси, а зараз це дуже популярні сукні. Сложного кроя, саме з цієї тканини. Ось. І, звичайно, ми підтримуємо світову моду, ми самі експериментуємо з цим, всім немає якихось рамок, нічого, ми самі експериментуємо, самі вигадуємо. І так, да, звичайно. І дуже мені подобається на сьогоднішній день те, що кожен із нас, кожна з нас дівчинка може виразити свою неповторність так, як вона забажає. Так. Але є, звичайно, стиль той, який треба відчувати, тобто всього повинно бути в міру. Тобто не одягати так шкіру, animal стиль, рюші, все це і разом. Це, хочеться закрити. І казати, що я модна, так краще в цьому втриматись. Звичайно, так. Та ще такий тренд, як горох. Дуже популярний, але якщо раніше ми привикли бачити горох, це класика, тобто красний на чорному, білий на чорному, чорний на білому, то сьогодні це горох різного кольору і різного розміру на одній тканині. Тобто дуже, звичайно, цікаво виглядає. Так, для цього треба привикати, з цим треба експериментувати і не боятися. Ось бачимо приклади так на нашому екрані, зараз режисери виведуть нашим глядачам. Тобто от як можна поєднувати в цьому сезоні горох, так, якого вигляду от різні варіанти є. Отже, не тільки горох, ще ж і шкіра також зараз в моді. Так? От як ви до неї ставитесь, до шкіри, і з чим вважаєте найкраще її поєднувати? Ну, шкіряний одяг – це зараз в тренді. Ми бачимо, що зараз це на іскусственну шкіру, загалом. І її дуже гарно поєднати в класичному стилі, також в стилі оверсайз. Це можна робити шкіряні брюки класичного стилю, допустим, з оверсайз рубашкою білого кольору. Чи можна поєднати з принтами, також з принтом зараз дуже в тренді. Це змійовий принт і animal print, взагалі як змійовий, так взагалі мені подобається принт зебра, але це тільки мені, можу так сказати, мало кому я бачила, що йому подобається. Звісно, це принти такі, як пантера, там тігр, ці всі принти, і це можна поєднати з кожою, це буде дуже гармонічно виглядати. Шкіряний принт можна не взагалі, щоб ви повністю вдягнені в шкіру, ні. Це може бути якийсь елемент. Це навіть бути агресивно, мені здається, повністю в шкіру бути вдягнені. Це при всьому. Можна всі тренди робити якийсь невеликий елемент. Навіть навіть якщо це принт animal print, це може бути тільки шарфик на вашому одязі, і вже можна вважати, що ви в тренді. Не треба все на себе. Це може якийсь маленький елемент з трендового, з тренду взяти для себе. І вже буде в стилі, вже буде в моді, і не треба міняти.
міняти свій стиль. Просто можна взяти якийсь елемент з тренду, того чи іного. Ось також пропонують дизайнери і пудрову лихоманку. Тобто ми чули, так, ось пудрові кольори, такі стримані, і тренчі. От зараз, особливо на весну, це дуже актуально, тренчі. Що ви, як ви до них ставитесь, і чи вважаєте, що їх варто вдягати все, що в такому? Дуже чудово. Сьогодні я прийшла також в тренчі сюди до вас. Да, я насправді ось це пальто дуже полюбляю. І навіть в минулому році, коли воно було менш популярне, я також його носила, тому що мені це подобається. Я люблю пагони, запанки, от ці всі. Да. Потім пудровий стиль. Ну, звичайно, пудра війшла в моду вже декілька сезонів. І вона закріпилася. Да, вона так закріпилася, і вона навіть не думає нас покидати. Чому? Тому що всі дівчинки, вони романтичні, вони ніжні, їм хочеться ніжних кольорів, особливо весною. Зараз прийде март, прийде перше сонечко, і всі хочеться всім вдягти ось щось таке ніжне на себе, щось таке легке. І тому пудру зараз використовують не тільки от на сукнях або брюках, і почали використовувати на верхньому одязі, що дуже чудово. Тобто, коли йдеш як ось як городський стиль, да, стріт-стайл, коли йдеш по місту, по вулицям, і хочеться бачити яскраві кольори, хочеться бачити посмішки на жіночих лицях, а не тільки ось, ну, чорного. І ми з Іриною ще в минулому році, восени, зробили колекцію в пудрових відтінках і зробили її саме на осінь-зима. Тобто ми хотіли дуже сильно показати те, що взимку, яскравості, так, да, що взимку також можна бути яскравим. Не обов'язково, якщо прийшла зима, вдягати сірий, чорний і все. Ні. Ми можемо також бути яскравими, і не обов'язково класичні кольори. Тобто сьогодні нам мода диктує те, що ми можемо собі дозволити носити будь-що. Ми можемо вийти в рожевому пальто і бути шикарною. Угу. При цьому вдягти шарфик з якимось там зебровим стилем. І це буде, ну, чудово. Найголовніше сьогодні, що є, ну, таким найтяжчим, я би сказала, серед цього багатого різноманіття вибрати елементи, поєднати це все правильно, щоб ми виглядали дійсно стильними. Угу. От, тому пудра, тренч і багато іншого – це, ну, це тільки дає нам для порив, для фантазії. Ось, ми ні в чому собі не відмовляємо. Як щодо мережева в одязі? Тому що деякі кажуть, що воно вже відходить назад, хоча ось деякі дизайнери все запропонували на цей сезон також додати мережу до свого образу. Додавати як елемент, взагалі, це, ну, звичайно, це буде дуже гарно. Треба поєднувати, треба експериментувати, і як завжди, у нас дуже багато трендів кожного року нам індустрія пропонує. І мода, вона циклічна, і тому так, мережево вже було, воно зараз повертається, багато що повернулося, воно як круговоротом ходить. Тому все, що в нас було, треба доставати зі своїх багажників, зі своїх шкафів, подивитися, що було у бабусі, десь щось відрізати і до себе можна приєднати, щоб воно було гармонічно і щоб воно було в тренді. Це все можна поєднати, можна експериментувати, мережево. Але для мене, я більш полюбляю, щоб було детально. Там деталь того можна поєднати з іншим. Я не люблю, коли, знаєте, як мережево, це повне плаття йде. Ну, комусь це подобається, це у кожного свій стиль. Але мені більше подобається, як, наприклад, щось класика чи оверсайз, маленьке, і трошки так, ми додавали мережево. Так. Я ще хочу додати про мережево те, що якщо раніше ми звикли його бачити як романтичний, тобто це романтичне таке, знаєте, елемент в одязі, да, там мережева спинка або там сукня, то сьогодні пропонують нам, і мені дуже це подобається, використовувати мережу в спортивному стилі. Тобто, якщо ви вдягнете, не знаю, бомбер, знаєте, да, такий елемент, це спортивна куртка, і в неї будуть рукава з мережева, і це буде як літній одяг на вечір надягнути, це буде, ну, дуже чудово. Якщо це буде якась спортивна сукня, і в неї будуть лампаси з мережева, це також, ну, виглядає досить незвично, але красиво. Тобто, ну, повернуся знову до того, що треба, ну, грамотно, красиво це компонувати між собою. Тобто, сьогодні пропонують нам мережево бачити саме в спортивному стилі. І мене це дуже зацікавило, я обов'язково зроблю декілька моделей саме в цьому стилі. До речі, стосовно ваших моделей, що я знаю, ви зараз також готуєтесь до весняних, так, колекцію. А що ви можете запропонувати миколаївським модницям? От що, можливо, варто у нас в області, так, на що звернути увагу одягу? От розкажіть, будь ласка, на що, які акценти готуєте?
Ну, зараз, може, якщо це миколаївським дівчатам, то ми повинні знати, що у нас весна буде, напевно, дождлива, і тому я готую на зараз це дождівички, а вони будуть дуже стильні, дуже гарні, це зараз в тренді дождівички. Дошивки, так? Ну, будуть модні. Так, вони будуть, ну, я роблю їх в дуже цікавому стилі, ви побачите, вже пару прикладів вже в мене є, вже запропонувала, можна прийти, подивитися, поміряти, дивитися на себе. І взагалі, я пропоную, зараз в мене йде колекція, вона більш спортивного стиля, і там буде багато елементів, як я вже кажу, трохи взяти один тренд і додати до стилю, такий, як мені притаманить, це оверсайз. І от я хочу комбінувати. Я готую колекцію на весну. Готую колекцію в такому, знаєте, для серйозної ділової жінки, яка може і хоче підкреслити її все-таки жіночність і романтичність, незалежно від того, чим вона займається. Тобто це буде поєднання, таке, знаєте, безум'я, поєднання фактури і поєднання форми. Ось так, так. Тобто весняна колекція буде саме в такому стилі. Цвітокольорова. Ну, не хочу всього розповідати, але це також, буде секретом, так? Ну, таким невеличким. Там буде і дуже багато кольорів. Тобто, ну, воно все виглядає дуже чудово. Так я підкреслила різнобарвність, різноманітність у нашому тренді цього року, і тому об'єднала те, що, на мою думку, виглядає дуже чудово. Допоможе жінці виразити свою індивідуальність, показати, що вона романтична, але при цьому вона сильна і вольова. Ось це дійсно дуже круто. І дощовики, я б навіть сказала, дощовики навіть не на весну, а вже інколи і на зиму. У нас такі зими зараз в південні є. У мене вони будуть не на зиму, вони, мабуть, трохи літні будуть. Mm-hmm. Вони будуть прозорі і будуть видно ваш стиль, це ваш одяг. Так, буде видно, що ви образ вже собі придумали, і бах, пішов дощ. Ви не хочете брати парасольку з собою, а, ну, як я не люблю парасольки. Я з вами, я не люблю ті парасольки, вони постійно улітають або ламаються. Я так, думаю, і з неї потім не знаю, куди її діти. Тому краще одіти цей дощовичок, що я пропоную, там буде великий капюшон, і буде ваш образ повністю видно, він прозорий. Там є навіть прозорі кармашики, можна буде щось положити там в ключі, але це щось таке. Але це небезпечно, в тому кишені в ній буде лежати. Ну, буде дивитися, я навіть думаю, може і мені і прозорі сумочки зробити. Все, ось вони ідеї, вони всі народжують у нас в ефірі. Дякую, що завітали сьогодні, розказали про тренди. Дійсно, я думаю, важливо дівчатам знати, це було декілька днів залишилось до весни, що купувати, що можливо поки сховати в шафи, ви дізналися, тож дослухайтесь до порад. Я нагадую, до нашої студії сьогодні завітала Ірина Білозерцева та Тетяна Муріна, дизайнерки одягу. Тож дослухайтесь до порад і будьте завжди стильні та модні.